Несу на новорічне свято, для вас є радості багато. Хоч невеликі ці пакунки, та в них солодкі подарунки. Та не про них розмова в нас, бо йде до нас чарівний час. І мить нам треба цю зловити, щоб в новім році добре жити. Хто три бажання загадає, хто нам три пісні заспіває, та хто три танці затанцює і три загадки намудрує, той матиме в новому році удаченьку на кожнім кроці, і успіх того дожене, і щастя його не мене. Тому ловіть у свою удачу, чого хто вартий, я побачу.